19 січня православні та греко-католики святкують останнє різдвяне свято – Водохреща. Здійснити купання і пірнання у водохрещенській воді у Черкасах можна буде безпечно і зручно. Для цього у місті облаштують спеціальні зони для здійснення традиційного обряду, повідомляє прес-служба міськвиконкому. Місця, які визначила міська влада – пляжі Рив'єра, Митницький, перехрестя вулиць Сержанта Смірнова та Героїв Дніпра та Бочка. Для безпеки громадян там у цей день із 7:30 ранку чергуватимуть сезонні рятувальні пости. Також на пляжі Митницький та пляжі Рив'єра розгорнуть пункти обігріву та пригощатимуть гарячим чаєм. Святкове купання у Ополонці відбудеться і на Толбатовському пляжі П'ятачок, що у річпорту. Свято Водохреща пов'язують із хрещенням Христа у водах ріки Йордан. Традиційно цього дня освячують воду просто у водоймах, а люди намагаються запастися нею до наступної зими. Адже опівночі вода набуває цілющої сили, вона не псується впродовж року та лікує різні хвороби.